Взагалі ліквідувати «Нафтогаз» пропонує нардеп Сергій Каплін. Кошти, які громадяни переплачували через завищені тарифи, повернути населенню. ВО голови парламентського комітету з питань соцполітики впевнений, нинішні тарифи економічно не обґрунтовані. Україна за видобутком газу є другою у Європі. Запаси, переконує нардеп, можуть задовольнити потреби населення у дешевому газі. «Нафтогаз» є колекторною компанією Міжнародного валютного фонду. Це рекетир номер один в Україні. Спочатку вони завищують мінімум в 3-4 рази вартість українського газу, собівартість якого 2 гривні, а вони вам продають по 8, 10, збираються по 12, 16 продавати за куб. І тому я вважаю, що єдиним можливим рішенням цієї проблеми є ліквідація «Нафтогазу».